Вітаю на годиннику 17:00 в ефірі ЮА Поділля. Інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. У Хмельницькому з 14 липня почне курсувати спецтранспорт, яким зможуть користуватися лише містяни зі спецквитками. Про це Суспільному розповів заступник міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, спецрейси обслуговуватиме 12 додаткових тролейбусів з автопарку комунального підприємства «Електротранс». Вони будуть курсувати містом ранком з 7 до 9:30 та ввечері з 17 до 19 по всіх напрямках. За словами директора комунального підприємства «Електротранс» Анатолія Паламарчука, на кожному тролейбусі, що рухатиметься по спецрейсу, буде відповідна інформаційна табличка. Нагадаємо, що 8 липня міський голова Олександр Семчишин анонсував запуск у Хмельницькому спецтранспорту, який перевозитиме тільки пасажирів, які сплачують за проїзд. На Хмельниччині станом на цю годину зареєстровано 4 нових випадки захворювання на COVID-19. З них по одному жителю з міста Хмельницький та Кам'янець-Подільського району та двоє осіб із Дунаєвецького району. Від COVID-19 одужало ще 2 людини із Старокостянтинівського та Білогірського районів. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 887 підтверджених випадків COVID-19. Одужало 644 особи. Зафіксовано 20 летальних випадків. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. На місці загинув 44-річний водій автомобіля «Фіат» внаслідок ДТП, що сталося вчора ввечері на вулиці Трудовій. Про це Суспільному повідомила начальниця сектору комунікацій обласної поліції Інна Глега. У місті Хмельницькому по вулиці Трудовій, неподалік торгівельного центру «Вудмол», сталася дорожньо-транспортна пригода, а саме лобове зіткнення двох автомобілів «Фіат» та «БМВ». В результаті зіткнення 45-річний водій «Фіата» загинув від отриманих травм на місці події. Водійка «БМВ» не постраждала. Обидва транспортні засоби доставлені на штрафмайданчик. Наразі проводиться розслідування. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил експлуатації транспортних засобів та дорожнього руху. Археозоологічні дослідження розпочали на території історико-культурного заповідника Межибіж. Воно має показати, який побут вели, чим харчувалися жителі замку в різну епоху та види яких риб існували у басейнах річок. Про це розповіла співробітниця сектору археології Державного історико-культурного заповідника Межибіж Аліна Вебер. Палеонтологиня додає, що судячи з останків, щука сягала 60 сантиметрів завбільшки. Короб важив 6-8 кілограмів. Що ще входило у раціон місцевих жителів кілька століть тому, знає Михайло Жила. Це офіцерська вежа Державного історико-культурного заповіднику Межибіж. Перший сезон тут працює співробітник сектору археології заповідника Межибіж, палеонтологиня Аліна Вебер. Унікальність археозоологічних досліджень, перш за все, полягає на тому, що ми маємо змогу визначити, якими тваринами харчувалися мешканці цього замку в різні історичні епохи, а також з'ясувати, які, власне, види риб поширені були в водоймах, в річках, бух та бужок, і які становили частину харчування мешканців замку, а також з'ясувати, на яких диких тварин полювали час від часу мешканці замку. Найбільш поширеним елементом харчування мешканців замку були, власне, корови, а також інші представники дрібної рогатої худоби, зокрема, вівці та кози. Велика кількість залишок овець, на думку Аліни Вебер, може вказувати на те, що шерсть вівці мешканці замку використовували для виготовлення вовняних речей. Особливістю саме цього замку є велика кількість решток кролів, додає науковиця. Тобто ми можемо вказати, що традиція вирощування і розведення кроликів все ж таки тут була досить поширена. Серед диких тварин найбільшу участку займають рештки лося, також дикої свині та козулі. В одиничному екземплярі були виявлені рештки оленя європейського, а також лісового ткора. Серед риб домінують рештки придонної риби сом, також хижої риби щуки, говорить Аліна Вебер. Ці риби були досить великі за розмірами, і, зокрема, щуки – це однозначно більше, ніж 60 сантиметрів, короби також до 50 сантиметрів.
Рештки тварин та риб, якими харчувалися жителі замку, поповнюють його музейну колекцію, каже директор заповідника Олег Погорілець. Ми знаходили багато кісток, ну, розуміли, що це великі тварини, що це маленькі тварини, що це риба, але визначити це могли тільки спеціалісти. І ось сьогодні у нас працюють спеціалісти з Києва, і ми тепер точно нашим відвідувачам зможемо змалювати чи написати меню, яке було і в 19 столітті, і в 16 столітті. Додає, що по закінченню палеонтологічних робіт зроблять спеціальну виставку в замку. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин дивіться у підсумковому випуску. Побачимось.